Солов'їна сторожа, скорочено. Недільний ранок, початок літа. Їдемо у Канів. Раз у раз набігає дощ, іноді просто злива бурхає назустріч, затуманює скло машини. Потім ураз, ніби розвиднеться, навіть проблисне попереду блакитний клаптик неба. У нашому товаристві юна особа, дівча, цікаве до всього. Цій особі надається право обрати місце для короткочасної зупинки. Ось тут, вигукує дівча, або ні, краще тут. Всюди ж така краса. Життям буяє соковита зелень хлібів, садки та гаї. На узбіччі дороги стеляться руни гороху, густого, намоклого. Блищать у рясній дощовій росі, суцільною смугою далеко вруняться обабіч асфальту. Доки стоїмо, дівча, шукаючи стручків, весело плутається в горосі. Заросилося по самі вуха, але горох виявляється ще без зернят. Він поки що тільки цвіте. А по другий бік траси, що там? Хліба й хліба, пшениці, овес, усе буйне, соковите. Кожне стебло набрякло зеленою вологою. Ступиш крок, і з-поміж зеленого раптом зірочка синя. Що то синіє? Волошка. Гарна яка! Для нашої супутниці все дивина, відкриття. Дівча в захваті. Та й для нас, дорослих, це також радість. А низом перепілка десь із хлібів повноголосо сповістила про себе. Для нашої супутниці голос перепілчин і зовсім диво із див, адже дівча вперше чує оце. Під падьом, озвалося спершу за горбом, а потім раптово підпадзьомкнуло зовсім близько, серед вівса. Ніби перепілка навмисне перемістилася ближче до нас, щоб ми краще почули її. Польову постунку. В цікавості застигла й жде. Побіжу. Підкрадусь тихенько. Летруся, віючи кісками серед вівса, дівча шаснуло в напрямі, де перепілка востаннє підпадьомкнула. Але там тихо. Там ніби справді вичікують, доки дівча підбіжить ближче. Щоб потім враз, уже з іншого місця, ще голосніше, аж ніби задирливо. Підпадьом. Перепілка ця, видно таки постунка. Вона ніби радіє, що є нагода їй побавитися з маленькою людиною. Ось тут я. Ось тут я. Ану шукай мене. І голос подає, то звідси, загукує дівчину. Пробуємо вистежити жартівницю. Кожен наполягає на своєму. Десь отут вона. Та ні, лівіше. Здається, отам. Марні наші лови. Звабниця польова так і не з'явилася. І не вдалося побачити, яка ж вона. Ми біля входу в музей. На самій видноті, перед музеєм, де троянда пишно квітує, в її кроні темніє маленьке, ледь помітне гніздо, і в ньому пташка сидить. Ні, цього не вигадаєш. Перед самісіньким входом до музею, весь час на чатах, така крихта. Солов'їна сторожа в наш час, мабуть, найнадійніша. За Олесем Гончаром.